Вітаю всіх, хто дивиться нашу програму. Сьогодні в гостях в нашій студії начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Смілянського управління, головного управління Держпродспоживслужби. І це Віктор Вікторович Крижанівський. Вітаю вас. Доброго дня. Ми вже спілкувалися на болючі теми стихійних ринків, стихійної торгівлі. Наразі актуальна тема – розпочався сезон грибів. І, тобто, давайте нагадаємо смілянам, любителям от саме цього тихого полювання, які основні небезпеки приховує в собі збирання грибів. Склалися певні погодні умови, коли достатньо вологи, достатньо тепла, почався урожай грибів. Він не припинявся з весни, зараз пішли гриби вже білі гриби, гриби польські, іншими. Готуючись до цієї зустрічі, перечитав ще раз книжечку «Грибні біоценози наших лісів», зробив для себе багато відкриттів. Зокрема, на території нашого регіону нараховується більше 100 видів їстівних грибів. Взагалі гриби розділяються на їстівні, умовно їстівні і отруйні. Їстівні – це з самого приділення, це ті гриби, які можна їсти. Умовно їстівні – їх можна їсти за певних умов. І отруйні гриби – це гриби, які, споживання яких приводить до отруєння. Найбільш подібна погода на нашій території була в 2015 році, то за весь рік, за даними нашої служби, було нараховано 97 випадків харчових отруєнь грибами з кількістю потерпілих 148, із них 17 випадків закінчились летально для споживачів грибів. Є правила щодо збору грибів. Правила, які перевірені не одним поколінням. І, на жаль, життями людей. Да, на превеликий жаль. Є правила, які, якщо їх дотримуватись, забезпечують зменшення ризику отруєння грибами. Зокрема, не треба збирати тих грибів, яких не знаєш. А для того, щоб знати, спочатку вивчити оту книжечку. Я ще раз кажу, я люблю гриби. Люблю споживати їх не як їжами. Ну, за певних обставин, Новий рік, опеньки, охолоджене, якийсь напій там. Але збирати треба ті гриби, які ви знаєте. Не слід, вернемося до того, що раніше казали стихійна торгівля, купувати з рук. Через те, що ці гриби, невідомо, де вони збиралися. Гриби – це такий організм, який дуже швидко росте. І за рахунок своєї швидкості накопичує весь спектр тих речовин, які є на навколишньому природному середовищі. Якщо гриб росте коло забруднювача середовища, якийсь хімічний завод, автодорога з інтенсивним рухом, то те, що попадає на ґрунт, автоматично попадає і в тіло грибами. І ті заходи, які, а саме проведення кулінарної обробки, не завжди сприяє повному видаленню тих токсинів. Через те ми рекомендуємо, я як лікар з гігієни харчування рекомендую, якщо вже ви дуже хочете їсти гриби, то треба купляти гриби, що продаються в торгівлі. Це печериці, шампіньйонами, це гливи або вєшенками. Це ті гриби, які вирощені на спеціальних субстратах, їхня грибниця перевірена, вони не є отруйними. Гриби ж, які в природі, я вам тільки що казав, що це як губка, вони всмоктують все те, що є в навколишньому природному середовищі. А як перевірити, що вони всмоктали? Це тільки купувати на ринку, там, де лабораторія перевіряє? Ну, по-перше, лабораторія не перевіряє хімічний склад грибів. Вона перевіряє видовий склад грибів, щоб там не продавалися суміші грибів. Як ви звернули увагу, на нашому ринку продається гриб якогось одного певного виду. Або білі гриби продаються, або продаються маслятами. І щоб вони цілісність зберігали, так? Ножка з шляпкою. Да, ну, гриб повинен бути, по-перше, здоровим. Не по величині, а здоровим по своєму здоров'ю. Повинен бути не червивим, повинен бути невеликим, старим. До речі, тут
теж є певний нюанс. Є гриби сироїшками, які і гриб надзвичайно отруйний, це біда поганка. На вид практично однакові. Що сироїшка, що біда поганка. Відрізнити їх можна і так само за шампіньйон, теж подібний до бідої поганки. Розрізнити можна, подивившися на шляпку. Шампіньйон, він блідорожевий на колір пластинки, які знаходяться під шляпкою. Біда поганка, вона біла. Біда поганка має потовщення на корені. Ні шампіньйон, ні сироїчка цих потовщень не мають. Але коли гриб невеликого розміру, то замітити це потовщення дуже важко. Через те не рекомендують збирати сироїшки, бо вони дуже подібні до блідої поганки. До речі, бліда поганка достатньо одного гриба на всю страву для того, щоб стати смертельно. Прям не просто для отруєння, а смертельного отруєння. При проведенні кулінарної обробки токсин із блідої поганки не видаляється. Ну, по правилам приготування їжі, спочатку гриби треба проварити, бажано не один раз, а кілька разів воду зливати, додається лимонна кислота, коли проварюється, додається сіль. Це все зливається, по-перше, вичищається від бруду, і якщо гриб десь, ну, скажімо так, акумулював токсини, то вони виварюються з водою вимиваються. Є такий цікавий факт: навозник чорний, їстівний гриб, має токсин, який розчинений в алкоголі. І якщо алкоголь розчинив цей токсин, і при вживанні цього гриба викликається понос, рвота, страх смерті. І так повторюється на кілька разів при кожному вживанні алкоголю. Якщо в сім'ї будуть їсти гриби, ті, хто не вживає алкоголь, і той, хто вживає алкоголь, обов'язково був такі прояви. Застосовувався для лікування алкоголізмом. Угу. Коли, ну, треба було. Але ж небезпечне таке лікування. Ні, ну це в цій ж книжці покажу, біоциноз наших лісів, тут розписано, як, ну, угу. Який це класифікації гриб. А грибів, я кажу, я почав читати, ну, по-перше, для себе зробив відкриття. Алеврія оранжева, білий гриб, березова губка, веселка обикновенна, вєшенка глива звичайними, волнушка розова, на російській мові, герицій кораловидний, гіппор синюшний, гіпкор буромофіолетовий, говорушка ворончата, говорушка сіра, гірчак, горгушка, гриб зонтик великий, гриб зонтик дівчий, гриб, зонтик, красніючий, козляк, копак кольчатий. Назв – це їстівні гриби, яких я не чув ніколи мим. Ну, почитав, знаю, є, але я не знаю, які вони на вигляд. Ну, тут в атласі є, але це ж одна справа подивитися на фотографії, а друга – в природних умовах, тоді можна визначити. Не треба довіряти своє здоров'я комусь. Звичайно, є небезпечні суміші грибів, коли різних видів, обов'язково треба перебирати той, хто знається на грибах. Не варто вживати гриби вагітним, не варто вживати гриби жінкам, які годують немовлят молоком своїм. Ну і дітям до певного віку теж не можна вживати. Гриби не є їжею. Ставити підрізок дитину із шлунком, який не окреп, це задавати лишню ризику здоров'ям. Та й здоровим людям не варто багато їсти грибів. У мене в домашній бібліотеці книжка про гриби. Розташовані дві книжки. Одна – гриби, а друга – лікування острих отруєнь. На превеликий жаль, гриби і острі отруєння йдуть поряд. В залежності від токсину, який міститься в грибі отруйному, є різні прояви. Є швидкі прояви отруєння – це рвота, блювота, понос, неврологічні якісь ускладнення. Є для того, щоб виникли ускладнення організму, повинно пройти певний час. Ну, якщо після вживання грибів насталися розлади в організмі, я тільки що називав їх, перш за все треба зробити промивання шлунку. Рожевий розчин перманцевого кислого калію, марганцовки. Людина п'є, скільки може випити, потім викликає штучну рвоту.
можна робити клізмування. Но обов'язковому порядку треба звернутися до лікаря. До лікаря через те, що ускладнення надзвичайно важкі можуть бути, які можуть наступити не за один день, два-три. Нирки страждають печінками, кровотворними органами. До лікаря. Як тільки ви скажете лікарю, що ви вживали гриби, він вже знає, що робити. По-перше, він знає, що робити. І майже 100% гарантія, що вас він покладе в лікарню. Під нагляд, через те, що я вам казав, 97 випадків, 17 людей загинуло. А є такий метод, от кажуть, коли проварюють всі гриби, от там господиня чи хтось, вона там трішечки їх коштує і дивиться на свій стан. Можна визначити от за маленькою кількістю з'їдених грибів? Є, я кажу, наслідки можуть бути не швидкі, наслідки можуть бути віддаленими. Тобто поїсти самому гриби і чекати, це може прийти довгий час. Тобто це не Ні. гарантує безпеку? Абсолютним помилковим твердженням є те, що цибуля міняє свій колір при отруйних грибах. При отруйних грибах. Цибуля міняє колір при любих грибах через те, що в усіх грибах є одні ті самі ферменти. Так само, якщо срібну ложечку до грибів, вона почорніє, то вона чорніє от сіркими, яка є практично в усіх грибах. Тобто ці методи, вони є хибними. Я казав, треба їсти те, що ти знаєш. Не ризикувати. Які ще є, скажімо так, перестороги, яких краще дотримуватись? Розумієте, відмовляти людей від збору грибів, ну це марна трата часу. Я сам люблю збирати гриби. Ну, але ж ви знаєте, які ви збираєте, ви вже впевнені. Я знаю обмежену кількість грибів. Ну, і обмежено вже збираєте. Так, да, я є, хоча багато грибів пробував на смак, і рижики, і лисички, і мариновані опеньки, і мариновані сироїжки. Ну, ризик. І краще цього ризику все ж таки не допускати і купувати в магазині, так? Ну, якщо ви купили в магазині, внаслідок любого споживання продукту, в тому числі і грибів, у вас є можливість пред'явити претензії до того, хто його продавав. Ті, що випускаються фабрично, несуть відповідальність тих, хто його виготовив. Виявляється, на західних областях, у лісах є пункти, де варять гриби, де в промисловому обсязі збирають гриби і їх заготовляють, там їх відварюють, там все. Їх далеко не транспортують одразу. Да, так, на місці. Виготовляють. Ну, якщо по технології приготування грибів, страва грибів не може зберігатися більше, ніж одна доба. Це при умові, що вона зберігається в холодильнику. Угу. Якщо ж гриби заморожують, вони можуть зберігатися в відвареному вигляді, як роблять наші домашні хазяйки, довгий період. І консервацію також їсти лише власного виробництва, так? Не на базарі її купувати не можна. Є таке захворювання. Ботулізм, я вже розказував минулий раз, слуха, може, запам'ятав, в тосі накопичується в харчових продуктах, які зберігаються без доступу кисню. Консервовані гриби, вони теж зберігаються без доступу кисню. Токсин ботулізму термолабільний. При термічній обробці він знищується за 5 хвилин. Тобто, якщо ви з грибів будете робити печення з грибами, то термічна обробка знищує токсин ботулізму. Але кулінарні наші смаки, грибини, як це, варені опеньки. Вони смакують з оцетом маринованими, так само і гриби маринованими. Тобто від ботулізму тут зберегтися неможливо. Ну, в магазині, то ми точно знаємо, що там додано оцет. Коли проводиться консервування, слід додати оцет. Оцет є хімічною речовиною, яка попереджає розвиток самих клостридій, ботулізму і накопичення токсинів. Якщо хтось пам'ятає, то раніше вся консервована продукція, яка продавалася в магазині, чи то помідори, чи огірки, вони були кислі, кисловаті, бо додавалася харчова остова кислота.
Всім бажаю крепкого здоров'я, успіхів на тихому полюванні. Ну і берегти себе. Це обов'язково. Дякуємо вам за таку ґрунтовну розповідь і бажаємо нашим глядачам дійсно бути уважними і перестраховуватись. Так. Да.